Вітаємо вас, друзі, у парку SeaWorld Orlando. Піднімають нас до гори! Вау! Ну який парк атракціонів без бананів? SeaWorld Orlando – це один із найбільших парків розваг та океанаріумів у Сполучених Штатах Америки, розташований у місті Орландо, штат Флорида. Основним акцентом парку є його виставки морських тварин, включаючи касаток, дельфінів, морських левів, акул і інших морських істот. Парк пропонує різноманітні шоу з участю цих тварин, де вони демонструють свої навички та виконують трюки під керівництвом тренерів. У парку також є атракціони для відвідувачів будь-якого віку, включаючи різноманітні горки, водні атракціони, виставки інтерактивних досліджень морського життя, а також можливість вивчення екосистеми моря. Вставайте всі! Встаємо! Заміряємо дитину, чи вона влізе на якісь райди. Качелі. Качелі. Ми прийшли з самого початку, з самого відкриття парку о 10-й годині, тому народу ще не дуже багато і черги дуже короткі на горки. Тож ми одразу скористалися можливістю коротких черг та пішли на унікальну американську гірку Манта. Ще маленька, ще не можеш на цьому кататися. Великий бонус цього атракціону – це наявність акваріумів зі скатами, за якими ти можеш спостерігати, чекаючи в черзі. І ось настала моя черга проїхатись на ній. Оце нас пристігнули, зараз будемо летіти. Піднімають нас до гори! Полетіли! О! Це було щось неймовірне, у мене ножки тремтять. Моя сім'я перезбуджена після катання, ледве-ледве наздогнав їх. Наступний атракціон під назвою Infinity Falls чекав на нас. Цей атракціон пропонує захоплююче плавання через водоспади та штормові води. Будемо сідати в лодку, яка нас повезе на водоспад. Ми поки що сухі, але зараз будемо мокрі. It's wet. Yeah, it's wet. Why it's wet? Why? I don't know. Maybe it's raining. Okay. Поїхали, поплили. Зараз нас. Ні, ніхто не пожалкував, але спина в мене вже мокра. Опа. Зараз нас вверх на ліфті, а потім я не знаю, що з нами буде. Де вже зібралося багато, всі хочуть подивитися на касатку. Парк пропонує декілька захоплюючих шоу морських тварин. І одним з найпопулярніших шоу є One Ocean, де касатки виступають разом зі своїми тренерами. Шоу розкриває неймовірні навички та здатності цих могутніх морських ссавців, демонструючи їх грацію та взаємодію з людиною. Ми ще й ввечері прийшли подивитись на касаток. Мабуть, тут буде шоу з іншого ракурсу. Каже привіт. Це великий бах.
Героями другого шоу, яке ми побачили у парку, була комедійна вистава з морськими львами, яке відбувається у вигляді мюзиклу. Головні герої, морські леви Клайд і Сімор, влаштовують веселі пригоди у одному парку і забавляють відвідувачів своїми витівками та жартами. Деякі відвідувачі із цього шоу сухими не вийшли. Зараз заходимо в дитячу частину парку, щоб трошки діти покаталися, ну, маленька наша покаталася на дитячих каруселях. Sesame Streetland – це частина SeaWorld, яка була відкрита у 2019 році. Це тематична зона, яка відображає відоме дитяче телевізійне шоу «Вулиці Сезам». Ця частина парку розроблена для маленьких дітей і призначена для навчання та розваг у різних формах. Sesame Streetland має декілька атракціонів для маленьких дітей, таких як каруселі, атракціони з підйомними вагончиками, дитячі гривні майданчики тощо. О, вже зайняли своїх коняшок і будуть зараз ганяти тут по колу. Намагаюсь наздогнати цих скакунів. Ми знайшли монстра зі смаколиками. Зараз хтось буде верещати. І хоча це дитяча частина парку, батькам тут також буде весело провести час, катаючись зі своїми дітьми. Нам сподобалось, ми поїхали другий раз, поки черги немає. На деяких дитячих атракціонах вам знадобиться не по-дитячому розвинений вестибулярний апарат. Он який хробак розбушувався. Щось батькам більше подобається, ніж дітям. Запрошую вас. А що я запрошую? Нас до столу. Запрошую вас до столу. На пустий шлунок по парку бігати цілий день важко, тому ми швиденько поїли у місцевому фастфуді. Ось таке купили поїсти вже. Відпочивши та повні енергії, ми продовжили досліджувати парк та його атракціони. Біля кожної качелі стоїть таймер, показує, скільки черга. Наприклад, ця черга 35 хвилин. Трошки тобі бракує росту, не можеш ти на цьому кататися. Але її батькам росту не бракувало. Сподобалось? Дуже швидкісна і плавна одночасно. Біжимо на дельфінів. І без перечань ми вирушили на пошуки дельфінів. Ми ось тут, а зараз біжимо у бік дельфінів. Трошки хтось замахався бігати і заліз батьку на шию. Спочатку ми завітали в один з невеличких басейнів, де відвідувачі парку мають змогу у безпосередній близькості спостерігати дельфінів та їх тренування. А після цього ми відвідали шоу під назвою Dolphin Days. Це шоу з участі дельфінів, яке надає можливість побачити цих неймовірно розумних ставців, що виконують захоплюючі трюки та демонструють свою здатність до співпраці з тренерами. Дельфіни виконують різноманітні трюки та акробатичні вправи під керівництвом своїх тренерів, а також взаємодіють з відвідувачами.
Шоу з дельфінами сміливо можна назвати найяскравішою виставою в цьому парку. Цілий день ми бігали, кінець дня, залишилось півтори години, але все одно таке відчуття, що нічого не встигли, хоча парк не дуже великий, але класно. Ще пару шоу подивимось і додому. Наступна наша зупинка була Pacific Point Preserve, у якій мешкають морські леви та тюлені. Це місце створене з метою показати гостям парку цих чарівних морських серців у найбільш природньому для них середовищі. Також у вас буде можливість придбати їжу для годування цих тварин та погодувати самих нахабних та голосних. Ні, ми тобі не кинемо нічого, ми вже найбільш крикливому дали. Вибачте. І якщо пощастить, то ви можете попасти на колективне годування. Ну і який візит до океанаріуму без відвідування акваріуму? Акваріум Shark Encounter – це один із головних акваріумів парку, який пропонує відвідувачам можливість зануритися в захоплюючий світ акул та інших риб. Цей акваріум є помешканням для різних видів акул, включаючи великих білих акул, тигрових акул, акул молотів та інших видів, які проживають у великих спеціально побудованих басейнах. Це маленький дельфін. Треба чогось починати. Під час візиту до Shark Encounter відвідувачі можуть пройти через тунельний акваріум, який знаходиться під водою, де вони можуть спостерігати за акулами, що плавають навколо них. Це створює враження перебування серед морських хижаків, але в безпечному середовищі. Ми попали в акваріум, через який їдеш на такому ескалаторі, а вкруг тебе плавають акули. Дивись, які очі, дивись, які вони. Ого! Бачиш? Цікавий факт. Цей підводний тунель довжиною близько 40 метрів має неймовірну міцність та може витримати вагу у 2200 тонн. Так закінчився наш одноденний візит до цього захоплюючого парку SeaWorld Orlando, де ми чудово провели час, спостерігаючи за морськими тваринами та відвідали різноманітні атракціони. До зустрічі у нових мандрівках!